Україні! Шановні воїни Старокостянтинівського гарнізону, воїни нашої авіації, військової частини А-2502, я щиро вітаю себе особисто, депутатського корпусу, виконавчого комітету, від всієї громадськості з професійним святом, Днем Збройних Сил України. І зичу, як і Збройним Силам України, так і нашим воїнам нашого гарнізону, перш за все, миру і перемоги. Друге, удосконалювати свою майстерність. Третє, достатньо отримати військову техніку, яка має відповідати всім нормам і стандартам сучасності. Четверте, соціальне і матеріальне забезпечення вас і ваших родин. П'яте, щоб в Україні дійсно був мир і ми дійсно охороняли нашу державу. Тому зичу всім вам і вашим родинам добра, здоров'я, Божого благословення, удачі і миру, і перемоги. Зі святом, воїни нашого гарнізону!